На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Мар'їнку, Чермалик та Павлопіль. Використовуючи гранатомети, російські окупаційні війська обстрілювали Водяне та Гнутове. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Лебединське, Павлопіль, Новогригорівку, Гнутове та Широкине. По Широкиному, Водяному та Гнутовому воювали БМП противника, по Новотроїцькому – снайпер. На Донецькому напрямку зі 122-мм артилерії загарбники неодноразово обстрілювали Зайцеве. З мінометів різних калібрів – Верхньоторецьке, Майорськ, Новгородське, Авдіївку, Луганське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів – Верхньоторецьке, Піски, Невельське, Кам'янку, Новолуганське, Новгородське, Троїцьке. Також Зайцеве. По Зайцевому та Новгородському вогонь вели і снайпери. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів окупанти вели вогонь по Новоолександрівці, Попасній та Троїцькому, а стрілецькою зброєю обстріляли Кримське та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано 69 обстрілів. За добу, що минула, внаслідок бойових дій Збройні сили України втрат не зазнали, жодний військовослужбовець не загинув і не був поранений. Вчора під час неслення служби на передових позиціях в районі Авдіївської промзони військовослужбовці Збройних сил України виявили ворожу снайперську групу. Одного ворожого снайпера в ході бойового протистояння було знищено. І за минулу добу сили окупанта поранили 3 цивільних на лінії зіткнення на Донецькому напрямку. Волонтерам з Житомирщини Юлії Толмачовій та Сергію Адам'яку, пораненим на північних околицях Горлівки, вчасно надали фахову медичну допомогу у Бахмутській лікарні. Згодом їх евакуювали до Дніпра. Третій потерпілий – це місцевий мешканець Авдіївки, якого було поранено на подвір'ї власного будинку снарядом, випущеним ворогом. Сьогодні вранці чоловіка було відправлено до військового госпіталю у Покровську. І зазначимо, що відносне зменшення інтенсивності ворожих обстрілів дозволило українським інженерам провести ремонтні роботи в Авдіївці. Вчора було відновлено роботу Донецької фільтрувальної станції. Таким чином, тепло, воду та електропостачання у цьому багатостраждальному місті наразі здійснюється у штатному режимі. Днями у Бахмутському районі Донецької області співробітники Служби безпеки України запобігли неконтрольованому обігу великої кількості зброї, вибухівки і набоїв. Поблизу села Переїзне правоохоронці виявили схованку з ручним протитанковим гранатометом та 3 пострілами до нього, 3 ручними гранатами та понад 400 набоїв різного калібру. І ще один схрон зі зброєю співробітники СБУ виявили неподалік селища Спірне. Зі схованки було вилучено 200-грамову шашку тротила та 2 детонатори, 2 гранати РГД-5, а також більше сотні набоїв калібром 5,45 мм. І тим часом на Луганщині суд звільнив від кримінальної відповідальності ще одного учасника програми Служби безпеки «На тебе чекають вдома». Наприкінці травня 2014 року мешканець Луганської області приєднався до одного з бандформувань так званої ЛНР, стояв на ворожих блокпостах, перевіряв документи громадян, багаж та автомобілі. За цю так звану службу він отримував цигарки і харчі. З часом, побачивши зсередини, що таке руський мір, чоловік усвідомив свою помилку, залишив лави незаконних збройних формувань і почав шукати способу повернення до мирного життя. І програма Служби безпеки України стала йому вірним порятунком.